Доброго здоровечка всім, друзі. Ну що ж, сьогодні я вирушив в парк по одну з пасток для бджіл, яку я лишив на зиму. Вона замокла і сьогодні я її буду реставрувати. Буду її приводити в належний стан для того, щоб її використати в цьому році. Також, щоб піймати на неї рій. Друзі, не міг не відвідати цей кущ, який я показував в попередній своїм відео. Кущ називається Барбарис Юліана. Він завезений з Китаю. Декоративний кущ, який використовується майже всюди. Ось тут такий пролісок цього куща. І я не міг не завітати сюди, в таку зараз гожу погоду, подивитися, як на ньому працюють бджілки. Ну, що можу сказати? Дивіться самі. Так, друзі, погрузив пастку для бджіл, відправляюсь додому, зараз буду її реставрувати. Ставлю на просушку цю пастку для бджіл і далі покажу, що буду з нею робити. Паска для бджіл, яка замокла. Ось. Я її кладу на просушку.
Так, це віск. Зараз вона просохне на сонці, і я її буду просушувати всередині шифена. Ось рамка, яка повністю покрилась плісінню. Але я думаю, що я їх висушу і, можливо, використаю. Подивимося. Зараз я її пофарбую назовні. І з середини все почищу і обшмалю. І готово. Готова паска буде для використання. Ну що, поїхали. Так, друзі, реставрована паска для бджіл. Я її пофарбував. Нехай вона сохне. Закінчить другий день роботи над пастками для бджіл. Ось результат, який ви бачите. Це маскування пасток для бджіл і реставрація ось цієї пастки для бджіл, яка простояла цілу зиму і від весни, можна сказати, рік в природних умовах. Надіюсь, цього року дасть якийсь результат. Задуми є на неї. Так що не хворійте і будьте здорові. До нових зустрічей!